Доброго вечора. На каналі «Кіровоград. Час новин». Мене звуть Анастасія Мусатенко. І у випуску для вас готували сьогодні наступне. Злочинці-гастролери. В Олександрійському районі поліція затримала банду серійних крадіїв. Новинки судової реформи. Жителям Кіровоградщини розповіли, хто і як може стати приватним виконавцем. Місто мрії. В Кропивницькому в рамках мистецького проєкту студенти розписали стіну біля дитячого майданчика. Далі більше і не тільки про це. У Кропивницькому на СТО стався вибух. Трапилося це вчора ввечері, близько 18-ї години на вулиці Яновського. Там на станції обслуговування загорівся автомобіль «Нісан». Рятувальники припускають, пожежа могла статися через вибух у автівці газового балона, який був обладнаний під газомоторне пальне. В результаті постраждало троє, двох чоловіків, у тому числі власника машини, з опіками обличчя та рук було доставлено до опікового відділення обласної лікарні. Ще один постраждалий від госпіталізації відмовився. По прибуттю до місця виклику підрозділів було встановлено, що внаслідок проведення ремонтних робіт газобалонного обладнання сталося загорання автомобіля «Нісан Армада» з подальшим перекиданням вогню на внутрішнє оздоблення стін гаражу та ремонтне обладнання. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу газобалонного обладнання автомобіля. Гастролери злочинців в Олександрійському районі, троє молодиків увірвалися до домівки 90-річної бабусі і забрали відкладені нею кошти на опалення. Правоохоронцям злочинну групу вдалося знайти за лічені години. Пізніше виявилося, що всі зловмисники не місцеві і на своєму рахунку вже мають півтора десятка подібних злочинів. Більше про затримання гастролерів розкаже Яна Семенюк. Отакі були? Отакі. А скільки таких масок? Три. Три? Всі три були? Три були. Це Любов Костянтинівна впізнає маски, в яких до неї вдерлись зловмисники. Ще кілька годин тому до будинку старенької вони потрапили, виламавши двері. Невідомі спочатку погрожували, а потім почали душити господарку оселі. Після цього пенсіонерка сама зголосилась віддати свої кошти. Каже, я віддам гроші, тільки не давіть. А в мене ж наготовлені гроші, конверт і должні ж привезти вугля. 4200. Прихопивши, окрім грошей, мобільних жертв, зловмисники зникли. Бабуся ж, оговтавшись, пішла до сусідів просити по допомогу. Дізнавшись про інцидент, поліція негайно виїхала на місце злочину. Першочерговими заходами були отримані покази свідків, які надали змогу працівникам поліції на протязі 2 годин здійснити заходи щодо затримання винних осіб. Ними виявилися не місцеві жителі, це жителі інших областей, троє з яких раніше судимі та раніше відбували покарання за скоєння особливо тяжких та тяжких злочинів. Членами злочинної групи виявились жителі Херсонщини, найстаршому з яких 25 років. За плечима у нападників вже 15 розбійних нападів та грабежів, здійснених в Херсонській та Миколаївській областях. На Кіровоградщину, кажуть, самі затримані приїхали жити. Та через брак коштів вдались до звичної для себе справи. Рішили зробити грабеж. Приїхали в село Степановку, зайшли в дом, ніхто нікого не трогав. Сказали, давайте гроші нам віддали. За розбій злочинцям загрожує термін ув'язнення на строк від 7 до 15 років. Тим часом Любов Костянтинівна, яка не розгубилась і вчасно звернулась по допомогу, отримала свої кошти того ж дня і вже придбала вугілля. Яна Семенюк, день за днем. Без концепції ніяк. В Кіровоградській міській раді вдруге обговорили, яким має бути пам'ятник на площі Героїв Майдану. Під час круглого столу учасники озвучували різні пропозиції, але одностайно зійшлися на тому, що потрібно визначити концепцію майбутнього пам'ятника, створити конкурсну комісію і оголосити конкурс на створення проєкту. Разом із тим важливо зберегти багатофункціональність центральної площі області. Мы должны просто прежде всего отработать так называемые условия конкурса. Что вы хотите увидеть? Я в очередной раз повторяюсь, начиная с чего? Что это будет? Мемориал, мемориальный комплекс, который, по идее, в центре, наверное, ему не место. Это будет памятник, памятный знак. Это будет доска на стене здания областной администрации. То есть мы должны прежде отработать концепцию, что мы хотим увидеть. Памятник має стояти на центральной площади, на площади Героя Майдана. Не обов'язково, щоб він був в центрі площі, логічніше навіть, щоб він був ліворуч, біля вулиці, названої на честь Чмеленка, Героя Майдану, Героя Небесної Сотні. Але щоб він не висловлював собі якісь там траурні нотки або ще щось, щоб пам'ятник був, яким можна пишатися, щоб він передавав героїзм, героїзм всього українського народу, який так чи інакше долучився до спільної перемоги.
В Україні дозволили діяльність приватних виконавців. Відповідний закон України набрав чинності з 5 жовтня цього року. Як можна стати приватним виконавцем і кого обратимуть на цю роботу, розповіли в обласному управлінні юстиції. За словами керівника управління, їхня діяльність не відрізнятиметься від роботи державних виконавців. Водночас вони мають пройти навчання, стажування та здати кваліфікаційний іспит. Лише після отримання посвідчення приватний виконавець зможе обрати виконавчий округ, створити офіс і розпочати роботу. Хто може бути приватним виконавцем? Приватним виконавцем це може бути громадянин України, який досягнув 25 років, має вищу юридичну освіту, не нижче другого рівня і має в галузі права стаж роботи 2 роки. Ну і, звичайно, склав кваліфікаційний іспит. Ми плекаємо надію, що саме приватні виконавці стануть конкурентною частиною для державної виконавчої служби, і в зв'язку з цим буде покращена робота у напрямку виконання рішень судів, тому що це стимулює і самих державних виконавців. Не дивлячись на це, Мін'юст розробив ще й програму щодо забезпечення і державних виконавців, щоб вони були теж мотивовані, забезпечені. Насильно об'єднувати Олександрію із селами не будуть. Про це зазначив очільник області Сергій Кузьменко. Нагадаю, депутати Олександрійської міської ради на позачерговій сесії проголосували за відмову від об'єднання міста із 43 населеними пунктами Олександрійського району. Під час апаратної наради в облдержадміністрації Сергій Кузьменко дав доручення надати економічні розрахунки про переваги при об'єднанні в громаду. І наголосив, що ухвалення рішення об'єднуватися чи не об'єднуватися є виключно правом громади міста Олександрії. Не виключає обласний очільник і можливості створення 2 громад на одній території. Якщо в перспективному плані ми передбачили за розрахунками Кабінету міністрів, що в одному районі може бути одна громада, а сьогодні сільські керівники мають на меті створити 2 громади, повірте мені, що ніяких проблем в тому, щоб створити 2 громади, немає. Нічого такого кардинального в плані там реформи місцевого самоврядування не відбулося. Ми спокійно рухаємося за тим планом, який є сьогодні в державі. Місто мрії замість незаконного будівництва. Студенти будівельного коледжу розписали стіну біля дитячого майданчика в Кропивницькому. Ще недавно мешканці будинків відстоювали місце, де граються їхні діти, у забудовників. Зараз дитячий майданчик прикрашає настінний розпис. Деталі розкаже Марія Староста. Про сіру стіну, яка була основним фоном дитячого майданчика ще 1,5 місяці тому, студенти-архітектори будівельного коледжу вже й не згадують. Зараз тут місто мрії. Кажуть, це їхній перший мистецький проект. Запропонували його 3 викладачів закладу. Наш викладач Харламова Людмила Вікторівна подала ідею розфарбувати стіну по вулиці Чемеленка, 71. Ця територія, яка в центрі, вона дуже коштовна. І дуже багато є претендентів, людей, які хочуть її щось тут побудувати. Але ж мешканці цього будинку, вони дуже яро відстоюють цю землю, тому що вона належить їм як подвір'я, де діти можуть проводити свій вільний час. Обійшовся проєкт у 14 тисяч гривень. Кошти на нього вдалося отримати завдяки участі у програмі «Активні громадяни», яка фінансується британським урядом. Викладачі та студенти кажуть, довго розмірковували, що зобразити на стіні. Ми хотіли зі студентами обміряли цю стіночку, створили таку розвертку цієї стінки, на яку потім вони рисували свої ескізи. Ось ці ескізи потім були предложены на рассмотрение руководству нашего колледжа, и в результате были отобраны 3 эскиза, идеи которых были наиболее созвучны. Із 3 найкращих ескізів створили 1. В основі малюнка – дорога, що веде у місто мрій. На її початку – 3 дітей. Вони символізують 3 спеціальності будівельного коледжу, які будують майбутнє – архітектори, будівельники і газовики. Я взагалі хотіла на цьому рисунку відобразити всі сфери деятельности нашего города, творчество, культура. И так как жильцы хотели на этом рисунке отобразить еще и эскизы детей из изображения Гапшинской, тут они тоже присущи.
Над розписом студенти працювали майже місяць. Кажуть, малюнок наносили з душею. Ми захотіли якось зробити це місце таким, щоб і діти, і зрослі сюди хотіли приходити. Тому був розроблений такий більш дитячий, легкий такий ескіз з дитячими елементами, який не тільки для дітей, але й для взрослих, щоб будь-який чоловік, який сюди приходить, мог почувствувати себе в такому ж возрасті, як і дітки, якось освободити свої мислі, не думати о проблемах, а просто насладитися моментом. Говорять, на цьому зупинятись не стануть. Мають ще ідеї, як прикрасити дитячий майданчик. Втім, поки тримають їх у таємниці. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем. Подарунки для особливих дітей в рамках соціальної складової новорічного вогнику каналу «Кіровоград» учасники шоу здійснюють благодійну підтримку в різних напрямках. Одним із таких благодійників став колектив газети «Кіровоградська правда». З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю вони вручили подарунки вихованцям школи і садка для дітей із вадами слуху. Напередодні свята, яке відзначатиметься найближчої суботи, учні закладу влаштували концерт. Діти танцювали, читали вірші і співали пісень мовою жестів. На свято прийшли батьки вихованців, учні інших навчальних закладів, духовенство та благодійники. Серед останніх і редакція щотижневика «Кіровоградська правда». Журналісти подарували видавцям свята пакунки зі смаколиками і обіцяли, що подібні заходи будуть проводити й надалі. Це не останній наш проект. Я хочу підкреслити, що незабаром на Новий рік ми знову зробимо таку підтримку, таку акцію. Я не буду відкривати всю інтригу, весь секрет, але це також буде для людей із особливими потребами. Ми запросили, як завжди, багато гостей. У нас дуже багато друзів в нашій школі, в садочку. Ті люди, які нами опікуються, які милосердні і добрі, і розуміють, що таким дітям треба допомогти. Вони сьогодні до нас прийшли. Вони прийшли не з пустими руками, прийшли з подарунками. Надіємося, що ці подарунки будуть цікаві і потрібні нам. Таким був випуск з новин. Сьогодні не прощаюсь в програмі «Тема дня». Побачимося з директором газети «Кіровоградська правда» Оленою Данилишиною. Будемо говорити про благодійність. Дочекайтесь.